привіт! Ви на каналі Снопек і зараз я буду показувати свою другу базу. Елітра у мене вже є. Це про хардкор. Десь у мене фейерверки були. Так, Бобік потом. Тільки відки будуть злетіти. З церкви можемо. От така база. Поки що. Тут Бобікова будка. Це бункер, якщо на мене зомбі будуть нападати. Хоча вони не нападуть, бо я, Коротше, ви поняли. Так, у мене тут луки є, стріли і їда. Якось так. Якщо у когось з вас є теж хардкор, хоча б якийсь, я не кажу хоча б, бо я сам дуже багато вижив, то фоткайте і кидайте в коментарі. Мій хардкор потім буде. І ще в коментарях можете написати, яке далі відео зняти. Ну а зараз точно кінець відео, все.